СБУ викрила наркотрафік через міжнародний аеропорт Бориспіль. Зловмисники завозили кокаїн в Україну з однієї з країн Латинської Америки. Для цього вони вибудували розгалужену мережу наркокур'єрів. Багатоетапна спецоперація із виявлення зловмисників завершилася у міжнародному аеропорту Бориспіль з затриманням двох наркокур'єрів із черговими партіями кокаїну. Один із них приховав товар в особистих речах, інший намагався перевезти через держкордон 1 кілограм кокаїну у кишково-шлунковому тракті. Загалом у ході слідчих дій правоохоронці виявили у наркокур'єрів партію кокаїну загальною вагою 2 кілограма. Спецоперацію проводили співробітники управління СБУ Черкаської області за координації Головного управління по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю СБУ спільно із Державною прикордонною службою України, митницею міста Київ та за процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури. Під час багатоетапної спецоперації у міжнародному аеропорту Бориспіль затримано двох іноземців на спробі контрабандного везення кокаїну з однієї з країн Латинської Америки. У ході слідчих дій у наркокур'єрі вилучено 2 кілограми наркотичної речовини. За попередніми підрахунками, вартість партії на чорному ринку становить майже 250 тисяч доларів США. У межах кримінального провадження за статтею 305 Кримінального кодексу України двом іноземцям оголошено про підозру вчинені злочину. Тривають слідчі дії для встановлення та притягнення всіх причетних осіб до організації міжнародного наркотрафіка.